Всім привіт! Мене звати Юлія, мені 30 років. Я народилася і виросла в Україні. На жаль, я маю рідкісне генетичне захворювання – спинально-м'язову атрофію 3-го типу. У хворих на СМА відсутній ген SMN1. Це означає, що мотонейрони спинного мозку не можуть працювати і з часом гинуть, що означає зупинку всієї м'язової діяльності в організмі, навіть дихальної. Хворі на СМА 1-го і 2-го типу гинуть. А мені, можна сказати, пощастило. Я дожила до 30 років, і мені би хотілося жити надалі. Я дуже чекала на лікування в своїй країні, але до нас прийшла війна. Коли я зрозуміла, що війна в моїй країні не закінчується, я прийняла дуже тяжке для себе рішення – евакуюватися. Евакуюватися в іншу країну зі своєї рідної землі. Шлях, який я пройшла, надзвичайно складний. Мені було тяжко кожної хвилини, але я витримала його. Витримала для того, щоб потрапити до Польщі. Це країна-друг, як і всі країни із Євросоюзу, які нам допомагають кожної хвилини. І саме тут я зараз можу отримати лікування від СМА спінразом. Для когось це просто лікування, а для мене це шанс нормально жити. Я дуже мрію, що колись я зможу піднятися по сходах без допомоги. Я мрію, що я зможу присісти та погладити котика. Я мрію про те, що я зможу народити дитину, я зможу брати її на руки. І я зможу просто жити простим життям кожної людини. Такі речі для всіх люди сприймають як належне. А для мене це мрія. Мрія з самого дитинства. І я дуже вдячна всім, хто допоміг мені в цей складний час. Також я хочу подякувати EFNA. Це люди, які не покинули мене. Це люди, які допомогли мені своєю підтримкою. Я маю надію, що кожна людина в цьому світі з моїм захворюванням зможе отримати лікування і просто жити. Дякую.